Кривий Ріг зараз напівперекопаний. Ремонти, теплотрас. А це означає, на тепло в батареях чекати не варто. Ми підготували великий вибір обігрівачів для вашого дому. Керамічні обігрівачі економні, швидко нагрівають повітря і безпечні. Конвектори працюють тихо, рівномірно гріють кімнату. Кондиціонери з обігрівом, одна техніка і для літа, і для зими дуже зручно. Тепловентилятори компактні, недорогі, моментально дають тепло. Не чекайте, поки включать опалення, зробіть свій дім теплим вже сьогодні.